Так, ще є там деякі. Там ще є, є трошки є. Добренько. Скажіть, будь ласка, тут є така нова декорація висить. Зазвичай там висять такі банери, плакати. Яка це геометрична фігура? Трикутник. Так, правильно. Трикутник. Три має кути, да, з назва від цього трикутника, але також це рівна відстань повинна бути в трикутнику, більш-менш, між цими кутами. А якщо ми подивимося на наш костел, де ще такі подібні форми трикутника є в нашому костелі? Вікна. Вікна, правильно. Трикутно-подібні вікна. У нас навіть не вікна, але ще є інші. Але вікна дуже, правильно, так? Ось ці, от трошки схоже на трикутник, так. І отам. Так, відстані. Навіть якби в нас зняти ці тряпки, то в нас також буде головна нава костелу трикутно-подібна, бокові, між стовпами також є трикутники. Ще дивимося, де? Там є ще. Там, браво. Коли виходимо з костелу, над дверима, бачите, є? Далі, ще де трикутно-подібне? Ось ці, при входах, тут так. Такі трикутники є. Так, по боках, навіть як не вікна, але дуже подібний, трикутний над вікнами також. Тобто дуже багато елементів є трикутно-подібних в нас в костелі. Добре, а про що буде далі мова, то ви можете сісти, ми розповімо для всіх. Дякую, що ви допомогли віднайти ці елементи. Так, дорогі брати і сестри, сьогодні Бог нам говорить про любов. І в другому читанні, також і в першому, в співі перед Євангелією, в Євангелії, ми чуємо 24 рази цей вислів. Любити, полюбити 24 рази. Це якби Бог хоче нам сказати, що цілодобово Бог не перестає нас любити безперервно, любить нас безустанно. Любов – це найпрекрасніше почуття. І любити може тільки Бог і людина. Нам може видаватися, що котик, собачка, хом'ячок, який мають, можливо, діти, чи ще інший зоопарк, може також любити. Бо коли повертаєшся з праці чи звідкись, ця собачка так скаче тобі на ногу, оближе тебе з усіх сторін, ніби так радіє, але з другої сторони вона не може по-іншому робити за те, що ти її робиш. Годуєш, вигулюєш, купаєш, і тому є прив'язаною, і це таким красивим. Але вже з дитсадка знаємо, коли повертаються діти, що говорять «люблю Катю» чи «люблю Ваню», а коли «люблю пупсика», тобто собачку, то навіть діти розуміють, що це зовсім інший вид любові. Але ми говорили про трикутник, кути якого рівномірні. Геометрична фігура, на яку складається, яка позначає широкість
довжину і висоту. І таким є Всесвіт, в якому ми живемо, трьохвимірний, тому що, незважаючи на те, що запущені сателітарні антени далеко в космос, понад нашу орбіту, над Землею, незважаючи на те, що є дуже великі мікроскопи НАСА, які можуть обрахувати кількість світляних років до тієї чи іншої зірки, то ніхто Всесвіту не виміряв. Ніхто не знає, де початок Всесвіту, в якому живемо, де його кінець. І так само з любов'ю. Коли б я почав питати вас, вже дорослі, як це є з цією любов'ю, коли почалася вона, ця любов у вас, то коли подумаєте, почнете Кучинські, чи Лісогори, чи інші тут присутні, коли почнете говорити Карачини і так далі, і Лепківські, з дівоче прізвище Ягофарове, коли почнете говорити, як це сталося, то напевно будете говорити, а що це якось сталося, може, в третьому класі? Щось в мені зажевріло, щось в мені загорілося. А вона скаже, а це сталося тоді, коли вже в четверте подарив мені квітку і так глибоко подивився в вічі. І є це велика тайна любові, що спосеред 8 мільярдів людей на планеті ти вибрала саме цього, або ти вибрав саме цю твою дружину на дружину. Ця тайна любові, така велика, як цей Всесвіт, не осягаєма в довжині, в широті, в висоті. І тому ми говоримо про цих три виміри, які складаються на любов. Іноді сьогодні дуже модно що-небудь називати любов'ю. Є фільми про любов, пісні, вірші, кліпи і так далі. Але в багатьох випадках ми самі задаємо питання, чи є це любов, чи вона через три неділі не закінчиться. А любов же ж має тривати, як вчить церква, вічно. Як є ця присяга подружна, поки смерть нас не роз'єднає. Коли говоримо про геометрію, це якесь далеке порівняння, тому що Всесвіт не є трикутником. З тої простої причини трикутник плоский. Плоский. Любов також не є плоскою. Любов не є трикутником. Ми тут сьогодні діти називали різні трикутноподібні форми. І одну з перших назвали цю, що більше кидається. Трикутноподібна форма між стовпами храму, яка не є плоскою, яка має свій більший вимір. І так само любов не є плоскою, тому що вона не завершується за межами твоєї кімнати, твоєї квартири, твого міста чи батьківщини. Любов сягає далеко, як Всесвіт. І які ж це виміри, три виміри цієї любові? Перший вимір любові називаюся я. Але в геометрії не існує одновимірна фігура. Тому що любов – це не тільки я. Хтось шукає другу людину, як іноді є на цих подружніх курсах,
які курси приготування до подружжя, які ми ведемо в парафії. І на запитання, чому ви хочете одружитися, відповідь є, щоб мені з ним було добре. Увага, щоб мені з ним було добре. А то, чи він зі мною має бути добре, це його проблема. Сиди тихо під тапочком, твій балкон або телевізор, і це моя територія. Тому, дорогі сестри і брати, любов – це не тільки я і то, на що я в цьому моменті маю бажання. В любові суттєвий хтось інший, до кого можу сказати, що його люблю, друга особа, хтось близький, і це є другий вимір любові. І тут набагато важче, тому що ми ціле життя вчимося, як любити того другого. І сьогодні дуже багато людей, наших захисників, віддають своє життя за других. І важко любити другого, найважче тоді, коли появляються труднощі, кризи, проблеми, безробіття. І тут ви, дорогі батьки, які привели своїх дітей, чи вже маєте дорослих, дуже багато прикладів можете сказати про ці труднощі, коли треба виховати дитину, зодягнути, коли дитина хвора, скільки турбот, а потім, коли виростає, не слухає, або має десь поради батьків, але чи тоді перестаєте їх любити? Ні. Чи забуваєте їх? Ні. 2 роки тому, коли Київ був оточений, і тут в нас в парафії не було так багато людей, приходить одна з парафіянок, яка майже щоденно добиралася на Євхаристію, коли метро вже почало їздити, і каже: «Отче, в одному метро на Шулявці лежить жінка. Я тут вже їжджу більше тижня, вона ще на початку мала сили, а тепер не має навіть сили, щоб піднятися. Чи можемо їй допомогти?» Ми поїхали далі, попросили сестер, матері Тереси з Калькути, щоб її взяли до себе. Сестри погодилися, і так цю жінку відкормили, що вона на початку навіть не мала сили, вона вже була така голодна, бо це були часи, коли і в магазинах бракувало їжі, і Київ був оточений, і ще гуманітарна допомога не доходила сюди з різних цих причин, труднощей з доставкою. І тільки тоді, коли вона поступово її відкормили, що вона почала їсти, далі ставати на ноги, далі ходити, далі вже розповіла свою історію. Вчителька вчить інших дітей, як вони мають жити. А мала дві дорослих доньки. Коли була окупація Києва, всі кинулися тікати з Києва, пам'ятаємо цю історію, потяги, в яких не можна всісти, було запаковані, переповнені. І діти, ці дорослі, в середньому віці, діти її залишили. І вона залишилася сама. І так, що не мала ні їжі, нічого. Тому, дорогі брати і сестри, можна гарно комусь говорити, що його кохаємо, а після півроку залишити цю людину. Приклади Євангелія, апостоли Ісуса Христа. 3 роки говорили, що його люблять. Коли Ісус говорив, що маю йти в Єрусалим і бути вбитий, Тома, апостол,
каже, ми йдемо з тобою, щоб померти. А в Страсний четвер Петро, коли Ісус сказав, ви всі мене зрадите, хоча б всі зрадили, то не я. 3 роки говорили, що його люблять, і ці 3 роки були обманом. Бо біля Христа, крім Йоанна, нікого з них не залишилося. Кохати – це означає терпіти іншу людину. Бо любов – це я і ти, любов – це ми. І це не є таке просте. Трикутник простий, бо він є плоским, тому не є любов'ю. Щоб з кимось говорити про любов, це треба просто подивитися, чи він не є, чи вона не є плоскою. Тому що може жити тільки в одній площині плоскій, в одному вимірі, тільки я, або тільки я і ти, в двох вимірах. А замість цього ти можна підкласти щось інше. Гроші, славу, кар'єру, собачку, котика, швидке задоволення, плоску дівчину чи плоского хлопця. З такими неможливо розмовляти про любов, бо вони цього не відчувають, вони її не зрозуміють. Бо для любові потрібен простір, трох вимірний. А не так, як вони розуміють, що життя – це тільки для себе і для своєї кишені, для свого гаманця. Тому є цих 3 виміри любові. Любов до себе, любов до другої людини, тобто це ми, але також і цей обов'язковий вимір любові, як в трикутнику, ця висота, це любов до Бога, з якою є найважче, тому так багатьох до цього виміру не дотягують, бо якщо не вміємо любити в 3-му вимірі, то взагалі не вміємо любити. Ну, звісно, ви можете сказати, а як з тими, котрі не віруючі, а є щасливі, а є добрі люди? Або навпаки, віруючі, а вже посварилися, розвелися і так далі. Тому що не завжди той, хто вірить, бачить 3-й вимір. Або не завжди невіруюча людина, навіть як говорить, що вона невіруюча, не живе 3-м виміром. І ми в останні місяці, особливо через цей новий закон, вже майже всі знаємо, що таке ТЦК, це абревіатура, і ВЛК. Ну і минулого тижня я теж був в ТЦК, після 3 годин черги дійшов до столика, і мені дали направлення на ВЛК. І теж був цих 3 дні в цьому ВЛК, ще не закінчив. Надіюся, що наступного тижня закінчиться, оскільки черги величезні біля кожного кабінету, крім звичайних людей. Ще 100 приблизно на день тих, яких направляє ТЦК на ВЛК. І нема що дивуватися лікарям, які не тільки прибавилося їм дуже багато праці, але також і терпеливості, бо це на 100 осіб в день більше, які мають входити або виходити. Але цікаве теж таке враження, воно може бути помилкове, бо це своє, суб'єктивне, але є. В ВЛК є також огляд такого лікаря, який називається психіатр.
З усіх лікарів того дня цей психіатр був найбільш нервовий. І не тільки я подумав, що сам психіатр потребує психіатра. Але теж був інший приклад впродовж цих трьох днів. Це той, який ми називаємо лікар від Бога, вчитель від Бога, лікар від Бога, священик від Бога. Хоча покликання наше бути від Бога, але ми розуміємо, що значить це слово сполучення «лікар від Бога». Ми не любимо ходити до лікарів, ходимо з мусу. Але я зустрів такого лікаря від Бога, де хотілося ходити. Така повага до людини, не тільки галочка, аби збути і наступний в цьому конвої. Тільки справді похилення над людиною, над проблемами людини, щасливий в тому, що робить лікар від Бога. Тому, дорогі брати і сестри, на чому полягає справжня любов? Ісус говорить сьогодні: перебувати, перебувати в моїй любові. Тобто перебувати в любові Бога. Тому що це Бог є любов'ю, а ми маємо відкритися тільки на цю любов. І з цього всі сили до того, щоб любити до кінця, поки смерть не роз'єднає. Тому що іноді, коли це тільки так збоку здається, що все гаразд, а насправді все далеко не є гаразд. І цей третій вимір – це перевірка, чи любов є справжньою, чи не є таким лише прохідним станом, емоцією, яка завершиться чи після 4 ночей, чи після 20 років. Звісно, це важке перебувати постійно в цих трьох вимірах, які є рівновимірні в любові до себе, до ближнього і до Бога. Але це є справжнє християнство і справжнє щастя. І це є причиною витривалості, вірності, любові, яка не є легкою, як говориться, через серіали, реклами. Вона набагато важча, тому що потрібно жити в трьох вимірах, бо любов має три виміри. Тільки чи ми хочемо цим жити? Бог говорить до нас безустанно, 24 години на добу, безперервно. Люблю тебе. А як часто говориш ти Богові? Як часто говориш ти ближнім? Як часто говориш ти собі? Це все треба одночасно. Не так, що собі тільки говорю, люблю себе. Але як часто ти говориш Богові, люблю тебе? Нехай це Його Слово допомагає нам тривати в Його любові. Амінь.